Найутре перед поладнем будут сонячні інтервали, а по поладню може очікувати местами мощніший дощ. На сіверу Войводини буде свіжіше, як на югу, за 3 до 5 ступні. До неділі рано нападе від 14 по 60 літрів дощу по квадратним метру. Мінімальні температури будуть від 15 у Зомборе по 20 у Вершцу, а максимальні від 21 у Зомборе по 26 на югу і востоку Войводини. На неділю буде похмарене зі дощем і запорами, і всюди зимніше зі слабим сіверним і сіверо-восточним вітром. На понеділок буде похмарене і зимно зі дощем з часу на час, а на вівторок вияснювання на сіверу. Од среди буде всюди сонячно і поступно теплейше зі свіжими ранами.